До Хмельницького прибули учасники 17-го моторейду з Польщі. Це члени товариства «Катинські родини», які щороку відвідують місця загибелі жертв політичних репресій в декількох країнах Європи. З Польщі виїхали 13 серпня. З Польщі ми виїхали 16 серпня і попрямували до Литви та Латвії. Потім до Росії, де відвідали Катинь, Медное і Смоленськ. В Україні спочатку побували в пам'ятному місці Биковня під Києвом. Проїхали тими ж дорогами, якими колись йшли поляки. А наступне подорожуємо слідами поляків, які тут мешкають. На Хмельниччині учасники меморіального моторейду вшанували пам'ять загиблих поляків. Вони віддали честь 35 уланам, які воювали з Петлюрою проти будьонівських військ, і 35 офіцерів захоронені на Летичівському кладовищі. Знавці кажуть, трагічні сторінки історії сьогодні об'єднують поляків і українців. Спільна біда нас об'єднує, і історія підштовхує до того, щоб ми були разом і допомагали один одному виборювати свою свободу, свою незалежність. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.